Леонід Данільчик. Цикл оповідань «Локальна контрабанда». Весь цикл оповідань ви можете прослухати на нашому каналі, знайшовши їх у списку відтворення з одноіменною назвою «Локальна контрабанда». Оповідання «Бухло, бабло і баби». Секундна стрілка наполегливо штовхала час. Він опирався і недоброзичливо шикав на кожен удар. Грицько скинув запрану ковдру. Сів, опустивши ноги на підлогу. Завмер. Гучна вовтузня у сусідній кімнаті заглушила просторово-механічне протистояння. Грицько стрепенувся. Струсив сонну мару. Встав і акуратно поправив іграшкову модельку дальнобійної фури. Поглянув на світлину батьків. Зітхнув. «Сумуєш?» – не то спитав, не то ствердив Сашко. Гриць повернув голову. Брат підпирав плечем одвірок. Хлопчина не відповів, сіпнув плечима і провів пальцем по чорній смужці в кутику фото. Почав складати у наплічник шкільні приладдя. Сашко гмикнув та промовив. «Ми в старших класах носили ножички та кастети, а не зошити і планшети», – усміхнувся на косий погляд Грицька і невесело додав. «Жартую». Підійшов та дружньо стукнув кулаком у плече. Хлопець сів на ліжко. Уважно поглянув на старшого брата. Сашку ще не було 30, але темні очі тліли важким поглядом досвідченого чоловіка. Гриць запитав. «Куди ти збираєшся?» Прозвучало по-батьківськи суворо. Сашко смикнув кутиком губ, але не став іронізувати. Після загибелі батьків стосунки складались важко. Суттєва різниця у віці, різні світогляди. Все це спонукало до непорозумінь. Сашко усвідомлював, що причиною напруження є не боротьба за домінування, а турботливе прагнення вберегти один одного від необачних вчинків. Незграбна взаємоопіка провокувала конфлікти. Сварки створювали відсторонення і водночас ще більшу тривогу за долю найближчої людини. Сашко присів на стілець та серйозно відповів. «В рейс! Що? Що не так?» Грицько, не відводячи погляду, пояснив. «Кажуть, ти мутні мутки мутиш. Кажуть, ти, кримінал мутиш». «Хто каже?» «Та усі. Бабки в дворі, сусіди, в школі шепочуть, косяться на мене». Сашко підвівся. Злегка ляснув долонею по плечу брата та запропонував. «Поїхали зі мною». «А школа?» «Ти випускник. Перший раз прогулюєш? Школа не відміють, в ліс не піде». Обличчя Грицька просвітліло. В тиші нетривкої павзи шурхіт секундної стрілки видався веселим наспівуванням. Сашко погладив маківку брату. Подумав, що Грицько вже аж занадто декоративний. Напевно, варто розвинути у юнака сімейну рису авантюризму. «Вдягайся!» – награно суворо наказав Сашко і рушив на кухню готувати сніданок. Уже звідти крикнув. «На чутки не зважай! Головне, якнайдалі триматись від бухла, брудного бабла і баб низької соціальної відповідальності». Голос звучав бадьоро та весело, але зрадницькі тривожні нотки виказали стурбованість. Недоброзичливі балачки насторожували. За лобовим склом радісно усміхалось сонце. Вітерець розгойдував пишні крони дібров, шумів травами на полях. Теплий день відверто знущався над промерзлими пасажирами вантажівки рефрижератора. Незважаючи на лютий холод,
Грицько піднесено вовтузився. Нишком обмацував усе, що можна було обмацати. Чіплявся із дурними питаннями. Отримував скупі відповіді або саркастичні жарти. На якийсь час затихав і знову відновлював радісну метушню. Костя лише раз уточнив щодо профпридатності Грицька, отримав від Сашка відповідь «Кремень» і сприйняв це як цілком достатньо позитивну характеристику. Авто обійшло чергу фур і наблизилось до кордону. Таке пільгове право йому надавав товар, що належав до категорії швидкопсувальних. Шлагбаум піднявся. Прикордонник уточнив. «Риба! Риба!» – підтвердив Сашко та вирулив на червону смугу. Зупинився перед митною будкою. Пошукав поглядом папку із документами. Не знайшов та питально поглянув на напарника. Костик хрюхнув смішком і, скидаючи брови, кивнув на Грицька. Хлопчина уважно вивчав митну документацію. Надміру пильний погляд ревізора викликав спалах сміху. Засоромлений Гриць віддав папери. Митне оформлення не зайняло багато часу, і дещо розчарований такою хуткістю Гриць опинився на теренах Словаччини. Ще більше розчарування принесло розвантаження у Кошице. Товар довелось видобувати вручну. Відмовила гідравліка самоскида. Грицька не залучили до покут, і він, переповнений співчуття, спостерігав, як закуті у фуфайки парубки топчуть розкришений лід та викидають назовні задубілу рибу. Здивувала геть невелика кількість товару відносно такої маси криги. Вантажівка покинула гуртовню та рушила далі. Ішли на південь, далі від кордону. Гриць подивувався, але запитувати не став. Взяв документи і занурився у малозрозумілі словацькі фактури. Перед Пряшовом авто з'їхало з траси та рушило старою, уже забутою туристами дорогою. Невдовзі кооператорів зустрів занедбаний розважальний комплекс. З усієї інфраструктури діяв лише невеликий рибний ресторан. У воротах заднього двору, схрестивши на грудях руки, злегка усміхалась молоденька господиня. Дівчина провела поглядом машину і, машинально втерши руки у засмальцьований фартух, зачинила високу браму. Привітались, коротко побалакали. Костик хтиво вишкірився, видав хазяйці кілька банальних, не надто галантних компліментів, отримав від неї нещирі вдячні хіхикання, і пара рушила у будівлю. Сашко застрибнув у кабіну, але Грицько не дав йому зачинити дверцята. «Я не розумію». «Що?» Гриць позволікав та пояснив. «Очевидно ж, що риби було менше, ніж накладних. Там, – тицьнув на рефрижератор, – здебільшого крига і…» «Що і?» Сашко оперся ліктем на руль і почухав підборіддя. «І…» Цього разу Гриць вказав на папери. «Ми продали її дешевше, ніж купили». Сашко примружив очі. Прихилився до брата та промовив. «Ми не рибу продаємо, малий. Ми продаємо спирт». Гмикнув у округлені, збентежені очі та продовжив. «Заморожений спирт». «Спирт не замерзає». «Гришко, ти ж в школі на медальку претендуєш. Все замерзає. І правильно розбавлений спирт теж». Сашко вмостився на сидіння і перед тим, як зачинити дверцята, додав. «В підвалі спецагрегат. Топить лід. Якось там щось випаровує. Збирає конденсат і вуаля! У каністрах чистий спирт. Ти в тих процесах більше шариш, медаліст. Христя тобі покаже, як воно працює. Вона спец по хімії, чи по фізиці, щось таке». «А далі?» «А далі не варто запитувати дурниць.
Далі ми не цікавимось. Взяли бабло і погнали геть. Дверцята зачинились. Вантажівка лихим маневром розвернулась та акуратно підійшла задом до широкого сміттєвого контейнера поруч ресторанної стіни. Гідравліка, котра нещодавно категорично відмовлялась працювати, слухняно загула. Вантажний відсік перехилився, і з самоскиду неквапно посипалась крига. Невеликий смітник жадно ковтав масу льоду, котра, вочевидь, не могла у нього поміститись. Врешті розвантаження закінчилось. Гриць зазирнув у сміттєвий бак і не виявив там ані криги, ані дна. Із симпатичних філіжанок парувала запашна кава, але аромат одразу гинув у стійкому етиловому смороді. Парубки кривились, сьорбали і мовчали. Увійшла Христя. Костя протер очі і мовив: «На мою душу! Я вже бухий! Тут нанюхатись можна в хлам і пити не треба!» Господиня мовчки сіла за стіл, виклала 2 щільно упаковані пакети, розсунула напарникам. Чоловіки не стали розпаковувати, знали, що купюр там акурат стільки, скільки має бути. «Можливо, то на 3 було ділити? Ти в ділі?» Погляд дівчини зловив збентежені очі Грицька, і того обдало жаром. Христя мило усміхнулась, зібрала волосся і скрутила його в гульку на потилиці. «Все норм», – відповів Сашко. Зробив круговий жест рукою, натякаючи на сильний запах етилу, і спитав: «Це не можна якось усунути чи зменшити?» Дівчина покривилась, скинула фартух і жбурнула його вбік. Оголене декольте викликало захват у Костика. Він хтиво глитнув. «Незворотні втрати виробничого процесу», – врешті пояснила. «Система стара, вимагає капітального ремонту, ущільнення на з'єднаннях, заміну тенів тощо. Я сама не можу цього зробити. Чи ви пропонуєте викликати сюди ремонтну бригаду? Якщо можете, полагодьте». Парубки промовчали, і Христя повела далі. «І взагалі, регулярні рейси вантажівки з рибою у ресторан, котрий ніхто не відвідує і в якому працюю лише я одна, вже привернули небажану увагу. Проблема не лише в ароматах. Я починаю мозолити людям очі». Сашко зирнув на Христю і одразу зрозумів усе, що вона хотіла сказати лише йому одному. Костя відмахнувся. «Тоді потрібно змінити локацію». Дівочі очі округлились, брови здійнялись та поморщили гладеньке чоло. «Як ти це собі уявляєш? Практично. В технічному виконанні?» «Щось нашаманим. Покумекаєм і рішим». Далі розмова зійшла на балачку. З'явилась скромна вечеря і пляшка настоянки. Гриць поклав в рот шматок сосиски і сконфужено жував, забуваючи ковтнути. Навпроти хмільна дівуля наповнювала келишок Сашка. На столі недбало сумували пакети із грошима. Думку пекла лицемірна настанова старшого брата: будь подалі від бухла, бабла і баб. Костя не прийшов ночувати у відведену їм спальню, і Гриць відчув сильну прикрість за Христю. Не ревність, хоч привабливість молодої господині була безперечна, а саме прикрість, таку, яку відчував зараз за п'яного брата. Ранок не приніс хорошого настрою. Події попереднього дня гризли пам'ять. В голові пульсом відбивались 3 слова: бухло, бабло, баби. Виїхали, не прощаючись. Напарники не помічали Грицька. В кабіні тривала запекла суперечка. «Костик, то лажа! Ми попалимось, і закінчиться це все фігньою». «Якою фігньою?
Шурік, Саш, чого ти пересикнув? Бо тьотки і бабки про тебе шушукають по під'їздах? Слово «бабки» нагадало Грицьку про гроші. Гроші! Сашко свій пакет поклав у тумбочку, окремо, в якусь забиту в кут тумбочку і... На ранок він до неї не підходив. Гроші залишились в ресторані. Сашко по п'яні забув свою частку. Грицько встромив стривожений погляд у брата, але той грізно зиркнув, наказуючи не встрівати в розмову. Хлопчина збентежено завовтузився і пригадав, у яких злиднях вони живуть. Чому так? Чому? Якщо Сашко добуває такі суми на контрабанді спирту? Відповідей не знайшлось. Стало геть огидно. Грицько похилив голову і став ретельно чистити нігті шматком складного паперу, концентруючи на цьому усю свою увагу. Поруч гарчав Костя. «На мою душу, Санька! Та нафік тобі та Христя! Я вже пробив точку. Беруть крутим оптом. Ваще без проблем». Сашко увійшов у пологий поворот. На обрії показалась митниця. Костя вів далі. «Беремо фуру. Фуру-рефрижератор. Пакуємо під самі вінця. Ми будемо королями, Саня». «Костю, ти вже і так примелькався своїм автопарком і походами в ресторани. Твоя нескромність привертає увагу». Бля. Де ми наморозимо стільки продукту? Це уйма часу на наших людівнях. Потрібен цілий цех, приміщення, Костю. Засвітимся». Костик охопив голову руками, помовчав, тамуючи роздратування, та додав. «Ну нащо ти то плетеш? То справа техніки, то все рішаємо». «Мати Василева!» – вигукнув Сашко, проте стримався і спокійно промовив. «Моя пропозиція така – лягти на дно на півроку, а далі повернутись до обговорення». Костя поклав руки на панель, зітхнув та переклав долоні на коліна. «Ні, Сашо, або вже, або ніколи. Про нас уже йдуть чутки. Хтось роздуплить тему і зайде крупняком. Ми втратимо шанс». «Нє, ну йоханий ти папуас. Ти не розумієш, що менше вкусиш, скорше ликнеш, а коли забагато, можна і вдавитись». «За що ти переймаєшся?» – злостиво прошепотів собі в коліна Костя. Підняв обличчя до співрозмовника та уже голосно промовив. «Що на нас наїдуть? Так забашляєм, і будем мати кришу, і далі все по маслу піде». Прибули на кордон. Авто стало в хвіст черги. Напарники мовчали. Черга рушилась, і рух машини наче знову оживив розмову. «Я на дно!» – висловив своє остаточне рішення Сашко. «Я розганяю тему!» – своєю чергою довів Костя. «Без образ?» Сашко потиснув простягнуту руку і додав. «Без образ! Я виходжу з гри. Тема чисто твоя. Льодівні залишаються за тобою. Машина за мною. Ти і так фуру братимеш». «Нормас, домовлено». Костя помовчав і знову зітхнув. «То дарма ти, Сашко». Черга посунулась, і авто заїхало на зелений пас митниці. «Не спи, замерзнеш!» Гриць відірвав від подушки обличчя і з подивом поглянув на брата. Той стояв явно зібраний у подорож. «Що ти хочеш? Дай поспати. Ти і так виспаний. Щось ти рано прийшов з випускного. Тверезий, непобитий. І пахло від тебе парфумом, а не розпустою. Без бухла і баб. Лише суха романтика із недоторканою незайманкою». «То ти молодець!» – буркнув Сашко, не знайшовши, що відповісти на саркастичний докір.
Гриць повернувся на спину та втупився в стелю. Отримав легкий поштовх п'ятою в стегно. Повернув голову до брата. Наступні слова Сашка пролунали наказом. «Збирай найцінніші речі. Ми виїжджаємо». «Куди?» «В нове життя». Грицько повернув погляд до стелі та мовив. «В мене не залишилось речей у минулому житті. Тільки іграшкова фура і світлина батьків». «Шкільний атестат візьми і медальку, йолопень». «Куди прямуєте?» Прикордонник не виглядав доброзичливо. «Подорож-подарунок. Брат закінчив школу із відзнакою», – чемно відповів Сашко. Паспорт перейшов із рук в руки. Допит продовжив митник. «Ви займались експортом риби?» Сашко усміхнувся і вдав, що витирає сльозу. «Майже рік тому. Провальна спроба почати власну справу. Повівся на чужі обіцянки Золотих гір». «Що так?» «Так кожна партія в міну йшла. Суцільні збитки». «А ваш партнер далі возить?» Знову втрутився прикордонник. Гриць від напруження скулився і зблід. Митник пригледівся до юнака. Сашко озирнувся на брата та з деякою зверхністю та насмішкою пояснив. «Морська хвороба, нудить в дорозі». Скинув питально брови. «Можемо їхати?» «Так щодо партнера, далі возить рибу?» Виявив наполегливість прикордонник. «А я знаю. Я зі справи вийшов. Вантажівку рефрижератор продав, а з тим чуваком контакту не тримаю». Стражі кордону та казни повагались, перезирнулись, і врешті митник махнув рукою. «Щасливої дороги!» Паспорти повернулись у салон легковика. Сашко повільно виїхав на нейтральну смугу, рушив до словацьких прикордонних служб. «Ну, в тебе і витримка!» – щиро подивувався Грицько. «Головне вірити в те, що ти брешеш!» – усміхнувся Сашко. Брати перезирнулись і тихо засміялись. Напруження зникло. Грицько поглянув у вікно. Проїжджали повз штрафмайданчик. З відкритих шлюзів яскраво-жовтої фури рефрижератора видобувались клуби морозного повітря. На гарячому асфальті танули грудки просипаної криги. «Сашко, диви, там Костя!» – вигукнув Грицько і було викинув руку, щоб помахати в знак вітання. Але Сашко перехопив її і твердо, хоч із сумом в голосі, промовив. «Можеш не намагатись, він не відповість взаємністю. Подивись на його руки». Кисті Костика стискали кайданки. «Попався?» – промурмотів Грицько. «Попався!» – без надмірного жалю, лише констатуючи факт, підтвердив Сашко. Далі усю дорогу їхали мовчки, проте привітний персонал готелю, душ, смачний обід та приємна прогулянка центром Кошице стерли неприємні спогади і суттєво покращили настрій. «Нам потрібно підготуватись до вечері», – промовив Сашко та скерувався до бутіка чоловічих костюмів. «Так я міг свій випускний костюм взяти». «Гришко, то було лимарське шмаття. Нам потрібне справді вишукане вбрання». З тераси відкривався мальовничий пейзаж. Сашко гомонів з Христиною, а Грицько нахабно розглядав ефектних жінок у елегантних платтях в залі фешенебельного ресторану. Принесли вино. Сашко наповнив келихи. Грицько жестом відмовився. Христя широко усміхнулась та хитро зирнула на юнака. «Заборона на бухло, бабло і баб. Але з останнім табу, я бачу, тобі важко впоратись». «Тобі дуже пасує це плаття і зачіска, а особливо личить кольє, наче під колір очей», – відповів компліментом Грицько,
аби одразу змінити неприємну йому тему. «Дякую!» Сашко почухав підборіддя та звернувся до брата. «Дотримуватись життєвих засад – це надзвичайно важливо, але не можна принципи доводити до абсурду. Пити потрібно так, щоб не втрачати ясність думки. Гроші потрібно заробляти, проте стільки, скільки в змозі переварити. Наслідки надмірних апетитів ти бачив сам». «Костя?» – спитала Христя. «Костя!» – підтвердив Грицько і зауважив, що новина дівчину не засмутила. Повчальна промова продовжилась. «І тратити треба вміти, не поспішаючи, не кидатись одразу в розкоші, вичекати». Сашко кивнув на Христю. «Доки ми відлежувались, газдиня позбулась свого господарства з рестораном і через цей продаж легалізувала наші набутки. Тепер ми цілком офіційно заможні паничі із законним джерелом збагачення». Гриць невпевнено взяв келих. Цокнулись та пригубили терпкуватий напій. Вино залишило приємний післясмак. Сашко повів далі. «Ну а щодо жінок, то сумнівних та проблемних безумовно потрібно уникати. А от сестру варто шанувати та берегти від помилок». Нахилився та м'яко поцілував Христину в скроню. Дівчина усміхнулась Грицьку та взяла його долоню у свою. Шокований юнак перевів погляд із сестри на брата. Сашко потис плечима. «Розумієш, дальнобійники вони як моряки, в кожному пристанку дружина. Хто знає, скільки і де у нас ще братів та сестер». Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.